Оце і все. Ця галич над містечком. Народи вільні. Аж тепер ти вільний. Моя поразка зветься Берестечком. На Київ наступає Радзивіл. Я вже не я. Мене вже улелекали. Уже рука не вдержить булави. Куди умерти? З пекла та й до пекла. Гармат нема. Пропали корогою. Дев'ятосин. Знемігся я потрошку. І рже мій кінь у дикій лободі. Немає війська. Всі в розпорошку. Один в біді. Один, як на воді. Оце тобі супряга з бусурманом. І бая гетьман. Всипище глупот. Так дався оморочити оманом. Тепер дивись на Україну. От, дивись. Дивись сльозами. Був найдужчий, носив при боці шаблю, не стручок. Тепер сидиш самотній, невладущий, і п'єш, як трахтимерівський дячок. Твою свободу охрестили грати, бур'ян в полях, ледь видно архалук. То що ж тепер цьому народу? Брати свій кревний хліб у переможця з рук? Хмелій Хмельницький, де твої клейноди? Де крогови, де грім твоїх музик? Де в битвах завойовані свободи? Де твій богун, пушкар і джеджалик? Козак не баба, ох, таке ж не баба, якби ж під ним не стрелили коня, хіба б поліг від рук якогось драба, козак не баба, вихрові рідня. Якби не ті заклепані гусар, якби не зрадив хаповитий хан, якби ж він був ощадніший на вдари, мій кривдами рокований талан, якби не дощ, якби не ремсти розбор, якби хоч трохи глузду підчуби, якби старшини не пішли у розбрід. Якби. Чмелею, юн, ти, Божа лялько з глею. Ти ж скинув ярма в різані яри. Тепер стерчиш над рідною землею, як виворіть корінням догори. Чого ти ждеш? Якої в Бога ласки? В твоїх радутах проростає мох. Оце і все. Одна така поразка закреслює 112 перемог. Ось ніч. І та зорею в очі цвікне. Чумацький шлях заремигає. Злазь! Хто допоможе? Дурню макоцвітний, московський цар чи трансильванський князь, ногайські орди, вуса Караїма, султан Мехмед, кордони скіяхів. Лежить твоя зглузована вкраїна, схрестивши руки всіх своїх шляхів. І що тепер? Що діють? Що почати? Ні булави, ні війська, ні печати. Моя вина, мій гріх перед людьми. Усе ж було за нас. Чому ж програли ми? Був ранок, був туман, було 100 000 війська, і меч свячений був. Усе ж було тоді, шуміли корогви,
і жодна птиця свійська не вивела курчат в орлиному гнізді. Вози стояли скуті ланцюгами, і обріз блис півмісяцем татар, і покотились в коней під ногами кошлаті димом голови петард. На нас ішла стіна рухомо груда, летіло все закуте у броню. Гусар крилатий, то така споруда, що тільки шаблю вищербиш об ню. Скресались ми, вони спочатку тисли, та ми, легкі між тої ваготи, крушили їх, збивали з коней списами і пробивали келепом щити, а я літав у тій свинцевій хвищі, пихату шляхту сік на дрібен мак, аж диба став на тому бойовищі мій вороний, скажений аргамак. Диму вогні в кривавому ошматті відкинуті в болото від ріки вже ті гусари не були крилаті, вже відступали наймані полки. Ми вже їх брали, як бика за роги, німецьким штибом ставлені війська. Уже було тіль-тіль до перемоги, вона була близька уже, близька. І раптом дощ, і злива, і гроза. Гармат не чути від ударів грому. Пав Амурат, поліг муфрах Мурза. Ми кілька днів тримали оборону, а дощ хлющить, Дніпро слідку, мокряча, хитає бій, як чорні терези. І вороня вже аж хрипить, не кряче, ні шанця врий, ні хліба підвези, оцирів порох, ржаві самопали, гармати грузнуть, валить вітролом, і треба ж так, щоб зливи саме впали, найгірше коням. Коні під сідлом, татарин змерз, то спробуй його вкоськай. Знамена зблякли, і бунчук обвис, і людям слизько, і коня ціковсько. Упав гнідий, у багнюці заковиз, та ми тримались. Ми хотіли волі, вже ж третій рік воюємо, пора. А віддалік на пагорбі у полі ряхтіла срібна маківка шатра. І хан, як виліплений з воску, в кольчугу вбраний і в шишак, курив кальян, чи спав потрошку, чи стежив битву, мов коршак. Якби ж я знав, якби ж я відав, в шовках і шкурах, хить та хить, він спить, чи думає цей ідол? І що він думає, як спить? Яких ще хоче сіл і градів? Ага, куня, куня, куня. І раптом крикнув: «Гетьман зрадив!» І підвели йому коня. І мурзи, мурзи, ті замурзи, гаремний зморщений урюк, дришпанять так із поля бою, і як спинити цих тварюк? Зненацька раптом всі до решти. Вони зникали вдалині, і хан чадів, як головешка на біло-сірому коні. Я буду вік себе картати, що заметався сам не свій, не знав, чи хана завертати, чи
тут продовжувати бій. Мій чорний сон, ухлющу зливи, у розлимішані шляхи, летять татари в буйні гриви, вчепившись, наче реп'яхи. А тут ще вітер у лице на відліг, засліпли очі розпачем душі, бодай я світу білого не видів, як по своїх стріляли гармаші. То що ж ви, хлопці, що ж ви, що ж ви, хлопці? Це ж до такого стиду дожили, б'єте своїх, прокляті дурнолобці, наївні бевзі, телепні, хахли. Та ж там котрогось просто підкупили, щоб учинив оцей розгардіяж. Вони ж ніколи не були скупими на 30 срібних для Іуд. А я ж такий сам чималий шмат варіата. Тут бій, тут смерть, тут стогін на стогін. Як смів комусь команду довіряти, а сам подався хану навстогін? То неправда, то виплід балачки пустої. Не сидів я в кайданах, і не били мене нагаями. Хан зустрів мене чемно, відібрали шаблю й пістоля, і ввійшов я в намет, наче в повтовчу. Хлопці ждали мене півсуботи і цілу неділю. В понеділок, вівторок, у середу і четверток. Знов скували вози і, поклавши на Бога надію, відбивалися від ляхів, від зливи і від чуток. А король же привів все рушення своє посполите. Зажирущу псю крев і гастровану гонором злість. Берестечко моє, дощами й кров'ю залите. Берестечко моє, а од мене, ну хоч би хоч вість. Розбухали убиті, виповзали вовки з гущавин, точила картеч кривавого соку з беріз, і якісь перекінчики хлопців моїх навчали, що Хмельницький, мовляв, покинув вас на заріз. А я сидів під вартою. Під вартою. Не крию пам'ять квартою. Почім хундлиха, гетьмане? Де очі позичав? Ох, полегтіло ж мною, як вітер тою ватрою. Ох, заливало жариво, аж піл засичав, і втома, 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 втома. Душа холоне, як старий лежак, хоч би в невір землі, а то у тебе ж вдома, тобі ще й руки скручує чужак. Сидиш полоні, на оболоні, питаєш долю, чого живу? Ночами зорі твої солоні, татарські коні жумрають траву, а вартові швандрикають по-своєму, кишить Україна кишлами орди, і Бог згортає чорними своями твоє терпіння.
терпіння, виткане з біди. Не жалів мені хан ні вина, ні кумису, ні меду. М'яко спати було, лиш кричала вночі постільга, та дві ситі сокири блищали при вході намету, та дивилася в серце сталева татарська клюга. Та щодня і щоночі хлептали зливу баюри, і розджохався хан, все якісь причепеньки шукав. Ти мене одурив, проклятий Геуре. Я привів своє військо, а ти мене ошукав. Що ж ти хочеш, козацький ти макогоне? Щоб у тих болотах мені жаба цицьки дала? Ти ж казав, що їх мало. А їх же там легіони. Та у них же гармати. А в татар стріла та алла. А я казав, кому із нас журиться? Чи я ж позву, якби не смертна пря твою орду, гадюку пожарицю повзе трава під нею вигоря? Чи я ж не платив золотими гривнями? Чи коней не дав звореними гривами? А в тих болотах, серед тих мочарів, бараняче дишало з твоїх батерів. А красиві наложниці викруглялися голими животами і шовковими стегнами. Голубий чад кальяну розколихували бранзолети. Одну татари в баранячих шапках притягли до намету і кинули хану. Це ж десь в цих селах заарканили. В боях поповнюють гарем. Дівча краси не доторканої. Мабуть, як та колись хорем, вже хан обмотує шовками, вже каже на ніч привести. Тіпкими клішнями руками вже гладить коси. Відпусти! А я ж хіба тебе держу? Казав Гірей. А я ж з тобою дружу? Казав Гірей. Ти ж мені брат? Казав Гірей. Я ж тобі вельми рад. Казав Гірей. А будь же ти проклят! Від брата до брата ходжу, як від Понтія до Пілата, куди не поткнешся один ярем, і кожен тягне тебе, душогуб, за руки, Річ Посполита з царем, азіяти за п'яти, Литва за чуб. Лежу розп'ятий, та вже розп'ятий, а кожен катюга мій масткослов, долоні мої прицвяховані, ятриця, а пси шолодиві злизують кров. Я воскресаю і знову гину, несу свій хрест на свої голгочі, а цар встромляє мені у спину свої двоє лезі. Праві очі, земле ж моя, чого ж ти врожаїста, а чого ж ти земле на скавені трути, що кожна прожора бажатиме з'їсти і пощасливити кожен трутень. Коси наші не клепані, діти наші не плекані, горе на нашу голову зайдеці прителепані. Чекайте! За муку мою страсну, за те, що в неволі клякну, ох, ще і встану, ох, і страсну, ох, же об землю і хряпну. Хан знизував плечима. Чого ти кипиш од люті? Я ж тебе не продавав у Стамбул. То й сиди собі, слухай лютню. Кури турецький штамбур. Може, холодно? Не соромся. Говорі досить у цьому районі.
Ось єгипетська, он саронська. Або, може, хочеш свою? То бери, і ще не почата. Дика дуже. Так тому ж смак. Що за стегна? Які очата? Що ти? Плачеш? Оце так так. Гетьман плаче. Вона ж не перва. До таких у кожнім селі. Ти ж, Богдане, із того дерева, із якого ріжуться королі. Ти хмельницький, а я гірей. Із неволі нема дверей. Тут господар. Хто поборов? Заплатиш викуп і будь здоров. Повержений Богдан, хто дасть за мене викуп? Розбите військо? Вмов кличе Герин. Якби колись, то це б я тільки кликнув. Тепер кому я хто? Ціна мені калим. Пошлю до сина з прикрої нагоди. Нехай поможе. Гроші немалі. Боровся за свободу. Не виборов свободи. Тепер плати за право ходить по цій землі. Але чому? З якої б то причини іслам Гірей так тяжко зрадив нас? Він за два дні міняє три личини, та ще й четверту має про запас. У них там в небі зоряно і птично, на цілий степ велика виднота. А може справді їм було незвично такі ліси? Такі тут болота, чи, може, рана дуже дошкуляла? Його ж там куля трафила все дно. О, де мій Корсун? Де моя пиля? Де перемог? Високе знамено. З цим ханом з роду ми не мали приязні. Хіба з добра покликав я орду? Я біля нього як на прив'язі. Усе якоїсь пастки жду. То він ці села кров'ю заскородить, то хоче ласки в короля зажить. Це хитрий хан. Він знає, що він робить. Якщо побіг, то він уже біжить. Татари? Ні. Народ не зрадить зроду. Їх за два дні 7000 полягло. Або ногайці, пригорща народу. А понад них вірніших не було. Гукнеш, як вітер, прилетять, не гаються. Не те, що цей усохлий скарабей. Але біда спіткала й ногайців. Загинув брат мій, друг мій Тугайбей. Пахло смаленим вовком. Заходилось знов на грозу. Потай взявши коня, я хотів тікати з полону. Саме Рейвах стояв, бо ховали якогось мурзу і палили над ним перемоклу полі солому. Та схопили мене, прив'язали мене до сідла. Щось кричав мені хан, аж слова на дощі сичали. Дотлівала солома, татари молились. Алла! І на цей раз мене стерегли уже яничари. Ці вже встережуть.
Молодико сміхається криво. Полонянка підкралась, дивилась на мене сумна. Ні, не був я в кайданах. Мені тільки надбуркали крила. І від голосу волі лишилася тільки луна. І поки йшлось про долю двох держав, де бились ми з навалою ворожою, чуми за кримський він мене держав почесним гостем, тільки підсторожею. А що найгірше, не чекавши зради, за ханом гнавши в зливу грозову, я там залишив знак своєї влади, мою печать, бунчук і булаву. Ото наглузувалися вельможні. Дісталось їм шатро в килимах, залізом ковані шкатули подорожні і всі листи, і срібний каламар. Віджив літа, вже сиві мої скроні. Всього в житті траплялося мені. Був у тюрмі, в турецькому полоні, але в такій безвиході. Моя ганьба, моя провина, щоб втрапить до таких тенет. Жіноцтво носить різні вина, гірей покльовує щербет, на нього глянути не скучиш, як чорт кощавий на корчі, в сорочці чорній аж лискучий, у пурпуровій опанчі, сидить в кальяні, як в тумані, на меч шовками ворушкий. Кунгал, кинджал, священний чорний камінь і золотом розшиті подушки. Либонь сутужно небораку серед наложниці дружин. Він як суха голівка мако серед настурції журжин. Чого ж ти возиш їх з собою, гаремник, цап гірський, бабій, щоб навтішатись після бою? А що, якщо програєш бій? Щоб ця татарочка, як птичка, тряслася, вп'явшись у гарбу. Щоб ця чадра з такого личка десь зачепилась за вербу. Побійся Бога чи Аллаха, чи ти кумису перепив, що в цей гарем, як вовкулака, ще й це дівчатко прихопив. Тим часом Джура мій за викупом змотався, і гроші ті привіз, умиливши коня. І почалися інші вже митарства. Знайти своїх. Ні гаю чи ні дня. Шаблю мені не повернули. Віддали тільки наших коней. Розступилися мурзи, і вийшли ми з намету. Та й поїхали. Джура і гетьман його законний. Та ще ту полонянку на сідло вже взяли, як мертву. Вона вже й нас боялась. Умовив хана на силу. Оце дожився, Богдане. Викуплений на старість. Хоч дівчину врятували одну зі всього ясиру, отсипавши хану за неї. Усе, що там ще зосталось. Поля оціріли від моряк,
над ними небо, мов сіряк. О самий обрій, туга, туга, туга. Таке безлюддя, марне і смутне. Ніде нема ні коника, ні плуга, хіба що полем заєць дремене. Надвечір звідкись налетіла галич, щинила грай. Хотілося тепла. Гіркотний дух дощем залитих згарищ нам підказав дорогу до села. Яка тепер ночівля? А ніяка. Хто прийме нас? Народ повигибав. Та ще, мабуть, промчав якийсь вояка, на всіх тинах макитри порубав. Постояли, зайшли в якесь подвір'ячко. Осель нема, сади і ще живі. Та все біжать подвієчко, подвієчко, куріпочок рябесеньких в траві. Заночували в сіні, як у хмарі. Та й знов пішли полями навпрошки. А дівчина ж яка, і очі в неї карі. Мій Джура онімі ламає батіжки. Ми розпитали, де її село. Вона журилась, що застане пустку. Мій Джура посадив її в сідло, підняв на руки легко, мов пелюстку. А я думав: сестричко, доненько, ну, врятував я тебе однісінько. А ті усі дівчата й молодиці, що їх у кафі туркам продадуть, що їх на чорноморські торговиці сирицею пов'язаних ведуть. Яка душа це видержить, не знаю. Вони ячать, благають, захистіть. Простіть мене від Ворскли до Дунаю. По саме море, по Стамбул, по Русі, страшний союз мій з ханом і з Гіреєм. Орда ордою, все бере в ясир. А Джура кутав дівчину в Кірею, а тихий дощик в полі моросив. Дівча повеселішало, співало, а молоденьке ще й не на порі, як пташеня на грудях Джури спало. Ото набралось страху у ханському шатрі. Біля свого села, аж там же, розридалось. Пішло шукати мояка рідня. І поки йшло, усе ще оглядалось. А Джура мій мовчить, пришпорює коня. Вночі скриплять вози, переселенці їдуть. Світ за очі, покидавши своє, шукати Україну в Україні. Десь маєш бути, десь вона та є. Своя, свобідна, ще не занапащена. Ти вже не владен лях, ані Аллах. Дністрой був, Поділля і Братславщина. Самі себе вивозять на волах, пробились кров'ю, стомлені, обдерті. Підводи витягають з багновиць, а на возах старі, вже як мертві. Обличчями до неба горілиць, де буде дім і де притулок ваш, і поля шмат, і для дітей прожиток. Скриплять вози кудись на пустопаш, на вільні землі, людський невжиток. А я стою, сказати щось не годен. Змиває дощ дорогою мене. Я розминаюсь із моїм народом. Та й краще так, ніхто не прокляне.
палить часом думка крижана. Ось люди йдуть, а скрізь одна руїна. І поки я їх визволю з ярма, то чи не мертва буде Україна? Десь при воді, спинившися під водою, де вже воли до ясел заривуть бездомні люди, спраглі за свободою. Свої селитьби слободами звуть. Але ж яка біда цьому народу, що він біду міняє на біду, бо хто зна, чи він знайде там свободу, чи ще одну збудує свободу. Як добре увійти в корчму звичайнісіньким дядьком, намацавши зашкарублими пальцями ощіляні двері, постояти на порозі, п'ятірнею пригладити нечесану макотиру. Кожен тобі посунеться, кожен до тебе вип'є, кожен тобі вилає Хмельницького. Мій Боже, що ті люди мелють? Слова ганяють, як плотву, всі лають хмеля, лають хмеля. За москалів, за татарву, за цю мокву непротуренну, за берестечко, за вола, і навіть лають за Гелену, за те, що ляшкою була. Господи, дайте спокій хоч Гелені. По той бік світу вона вже не ляшка. І дайте мені забути Хмельницького. Їй-богу ж йому поєюсь і не з медом. Чорний, худий, у брудній сорочці. Ось ваш гетьман, ляній сороченці, зеро, нуль. Чоловік без шани. Ось ваш гетьман, ромний вільшани. І чого йду, принижений потрійно? Омию душу у добрі і злі. А може, часом гетьману потрібно пройтися пішки по своїй землі? Ноги місили грязь. Душа летіла над Україною. Поля й поля, півонія й півень. Тримай, Люка, нехай, Люка. Сватки, а де ж мої немиренці гнівані? Велике Дрюково, драчі, шабельники. Мій Людіж, мій Пареча, і сущани, копиченці, зозунці, дальне. Попасне очеретяне, гречане, затишне. Бурякове і хмільне, прилуки, луки, липи, липовеньки, лелеківки, березівки, стави, дубовий гай, гельці, берестовенькі, великі бубни. Що ж за дубни ви? Певці, підварки, вергуни, баштанівка, висока піч, домашнин і пії, Житомир, Воєгоща, Каєтанівка, Меширич, Клумия, Турбаї, Мала Дівиця і Піщані Броди, Вишневий Хутір, Хортиця, Хотини, Підгайчики, Опішня, Обиходи, Батурин, Бережан, Рогатин, Ондимир, Седимарики і Димарки. Сховалися, мабуть, під хвартухи Мар'янівкам, Мотронівкам, Варварівкам, Іваньки, Андруші, Євтухи, Велика Глуша, Жаботини Гадяч, Тишки, Почапи, Вовковиї, Стрий. Куди не глянеш,
Гайворон і Галич, Чорнобиль, Чорнобай і Чорторий. А вони, ну? Халча, Шандра, Кандиб, Келеберда, Калга, Темрюк та Шлик. Оце ваш слід приблуди і задиви, отой татарський клекіт, Кагарлик, Бербер, Печені, Карачаївці, Підляшки, Годитурка, Москалі. Відчаялась, втомилась, призвичаялась, чуного пекельне на своїй землі. О, дар надія, Ждане та Бояне, Ірклію, Млію, Злобин Веремій, Великий Стиден, Халеп'я, Холоп'я, Ліпляве братолюбних балаклі, а он і Київ. Подивись та пильно. Моя Україна, ти це чи не ти? Скрізь лиховки, недогарки, тупильно, Погарщина й рубані мости, зарубинці, попільна, попелюхи, полонне, погорільці, гробове, нежилове чи несолонь, свинюхи, кальне, грузке, холодне й криве, Бориничі, Дуліби, Гориславичі, Яриловичі, княжичі, пеньки. Старі червища і нові безрадичі, нові голгочі на чотир боки. Спасибівка, Терпилівка, Адами, Звенигород, Гостомель, Хотимир, мала Глумча з веселими тарнами і п'ятихатки між семи могил, усім вітрам відкритий на роздолі, на кусоньки подертий у ярмі, великий край неданової волі. Хто ж волю дасть, як не взяли самі? І що не день, невістя трутизна, дзвін бембеляє десь в монастирі, поклони б'є у лаврі Йосип Тризна. І з гніву плачуть сиві кобзарі, а стольний Київ стогне від Литвина, а шляхта знову шастає проз Львів, а люди кажуть: це Хмельницький винен, до чого Україну він призвів? Чи вже мені ходить позавгорідно? Від цих чуток, здається, трачу глузд. А може, часом гетьману потрібно почуть про себе правду з перших уст? Отак іду до радників Чортма, і глас народу чую, він не схвальний. Упитий дядько Немена й Корчма розкаже більш, ніж писар генеральний. Ішов кобзар. Маленький поводир, що був його великими очима, сказав, що де він з дідом не ходив, гетьманська влада скрізь уже нечинна. Я прагну вісті доброї, Ковток, а звідусіль про злочини і зради. Вся Україна хвора від чуток. Але ж чутки то потеруха правди. Приїхав я в гетьманський Чигирин. Він неприступний, як судейське жезло. Лише якесь щеня із Чигирин внизу на мене щавкнуло і щезло. Я в маслі в брід, і там уже стіна. Я по залогах, а залог немає. Куди не ткнусь, ніякий сатана мене уже за гетьмана немає. Оце аж тут, нарешті, слава Богу, знайшли ми цю фортецю і залогу. Під'їхали до неї через яр, а тут залоги цей один зброяр. Не знаю, хто він є, коли з'явився, звідки, а може він Мамай.
З'явився, та й вже. Що тут було? Лише ці мури свідки. Порубаний зброяр руїну стереже. То ми тут і лишились, на горі, в урочище, що зветься Гончарі. Та й живемо вже третій день, давно. Спимо на сіні, тут всього задосить. Вода з ріки, в пивницях є вино. Шрамко чутки із Павлочі носить. Старенький Піп розпитує про все, про бій, про дощ, про хана, про комету. Та журиться. А часом принесе то гарниць бобу, то кавратку меду. В урочищі вечорами світиться біла глина. Чорніють старі бійниці з тернової гущини. Мохами беруться мури і жевріє дика малина. Вночі ухикають сови і шурхають кажани. Десь дзвони далекої церкви потужно гудуть над містечком. То свічку тепер поставить за душу мою хмілину. Я гетьман Богдан Хмельницький, розбитий під Берестечком. Сиджу у старій фортеці і долю свою кляну. Нікого і ні звідки. Нечутно і не видно. Стежки позаростали, ворота в бугілі. Усі мене зреклися. Лише віщунка відьма. І звідкись прилетіла і каже: на метлі напарила любистку, ще й чари немудрячі. То випере сорочку, то їсти дасть і пить. Їй стільки літ, що вже немає здачі. А ходить, а живе, а голосом скрипить. А я ж тобі казала, що буде дощ і зрада, що тут не переможеш. Ото ж бо й воно, якби ж ти був послухав. Я вже й сама не рада, що бачу все, як бачу, бо так мені дано. Як звать її, не знаю. Євдоха, Настя, Юга. Віщує й ворожить, і рани замовля. Вона мені впеклася, вона мене заїла. Але такої відьми немає в короля. Зброяр і Джура стережуть вали. Погомонять і вип'ють, як коли. Отак сидять під хмарами нагуслими, а тиша мружить обрій. Не здрімай, тендітний Джура, як шляхтянка з вусами, і той в боях порубаний мамай. Або до скронь долоні прикладуть, та гей, та ой, тихенько заведуть. То про туман, то як долиною ішла вдова з дитиною, та як за мужем побивалась дуже, і як спитала ворона тоді, чи він не бачив ворон її мужа. А як же бачив, каже він вдові, а я твого мужа знаю, на кучері наступаю, тричі на день провідую, і снідаю, і обідаю. Чи й біля Божого престолу біда народ мій доганя? О, берестечко берестове у завірюхах вороння, над полем вітер віє тоскно, і дощ вже сам собі набрид. Не опливе на руки воском священна тиша панахід, діждало поле свого літа. І вбитим арміям обом тінь мовчазного кармеліта рахує чорним рукавом. Так
краще б я лежав між трупами, лицем п'явушник мочарів. Медових зір важкі покрупини летять прозорчі матері. Хоч би забути на часину той темний похорон без зма, як звірі тіло тласину і стягнуть з білих костомар. Вовки гризуться, мордами тручаються м'ясниці вовші, стовквище густе. Чого ж ви, звірі? Мертві ж не пручаються, кого захочете, то собі з'їсте. Відійдете, гладкі трембухаті, а вранці дядько, цецабе та цуб. Сидять ворони на господній хаті, у мальвах кров, сполоскавши дзьоб. А дядько перехреститься на баню, та й далі їде, звісив личаки. Спускають люди в нетеч калабаню, з грузьких дворів юрливі ривчаки. А я тремтячими руками о цій фортеці день по дню тіла, погризані вовками, в бездонну душу хороню. Хто ж вас, хлопці, зміряє очеретиною? Хто в чистім полі витише труну? Хто пом'яне сльозою? Хто чвертиною? Хто заболить словами об струну? Хто вас впізнає у кривавім клочі? Хто, крім дощів, поткнеться вас обмить? Хто гайвороння вицебані очі червоною китайкою затьмить? Які ж вас дзвони отридають? Хто проведе в останню путь? Своїх то щастю поховають, а наших просто загребуть. Назвуть вас зрадниками страдники, імено ваше осквернять, а раз ви зрадники, то й зрадники, то можна й землю зарівнять. Та не яку ж, а вашу власну, що ви за неї полягли. Ви ж до чужих земель не сласні. Кого ж ви зрадили? Коли? Яку порушили угоду? Чого хотіли не свого? Та ж зрадник власного народу, хто вірний ворогу його. А хлопці бредуть лісами, хто не умер від ран, їсть болотяну чичву і лісовий катран. Нема кінця у чепистій біді. В голодних селах вимерли цимбали, убиті коні в муховій воді, де рештки мого війська видибали. Убиті коні, потязі боліт, і я один на всенький кругосвіт. Ставлю свічку при іконі, та й вип'ю ще раз. Отако. Розпрягайте, хлопці, розпрягайте, хлопці, ні. Ту на Запоріжжя дожидатись перестану. Я ж їх перевішаю. Я ж їх переріжу. Я ж перед ними на коліна стану. Я їм скажу: чортові душі,
Є ж ще сила в цій булаві. Я ж не лежень, я ж дужень. Я ж того і занедужав, що не знав, що ви хоч живі. Я їм скажу: вибирайте гетьмана, визволяйте край з-під кормиги. Ну, а я, зрештою, гетьмане, коли я вже вам не до шмиґь. Той чи інший, це вже однаково. А ви кращі, хай буде так. Я ж не піду, як титар з карнавкою, довір'я назбирати на п'ятак. Як ви забули, курсані пляву, як вам нагреться слава жовтих вод, то проміняйте славу на халяву, і засміється саме Іскаріот. Нехай булави дохопиться проноза, а я покочусь по цій землі п'ятим колесом вашого воза, десятою водою на кислі. Сидить ворон над водою, сидить ворон над водою, розмовляє з плач, не плач, молодая вдова. Не плач, не плач, молодая вдова. Бо я твого мужа знаю. Бо я твого мужа знаю, бо я твого мужа знаю. Тричі з нього попас маю. І снідаю, й обідаю, і снідаю, і обідаю, ще й третій раз вечеря.
На кучері наступаю, на кучері наступаю. Злоба в очі бить,